Як в тих ремонтників рука може піднятися в такий розйом Acer? Бачите, там єлі-єлі інсулінові іголочки залазять. Або рідний розйомчик ось такий. Тонюсенький, малесенький. Запихувати не інсулінові іголочки, які я собі зробив, а от такі от трошки погрубші з проволоки я теж собі зробив. Вони теж понадивлюються моїх тіктоків, пороблять собі, але не знають з чого. А потім пхають в цей розйом. А людина, яка купляє батарейку, каже, щось вона я її вставив в ноутбук, а вона не робить, не определяється. Тож давайте я вам покажу. Берете, йдете такі роз'єми, якщо у вас... Та як якщо у вас? У вас ж такі роз'єми, я ж знаю. Від НЛБА і схожі. Або ви паяєте розйом, або купляєте інсулінові ігли, відрізаєте, обжимаєте і все у вас буде працювати. Но ні в якому разі не пхайте ось такі. Вони ж в 2 рази товстіші. Ви що, не розумієте, що сюди пхати такого не можна? Берете паяльник, включаєте його на нужну температуру собі. Берете кучу проводів і починаєте соображати от такий от розйом. Заводський, рідний його. А тоді тільки вставляєте і нічого у вас там не порозвалюється. То люди дзвонять і кажуть, я купив батарейку, а ноутбук її не розуміє. І коли прозванюєш звідси в плату, то нема коннекта на дату склокові. Звісно, немає. А звідки він може взятися, як там все розваляно і воно в 2 рази оцей отвір більший, ніж в платі сам пін. Що будемо робити з тим всім? Давайте собі робіть такі штуки, бо ви ж, крім мене, ж ніде не побачите такого.